Формадол – таблетки від головного болю. Ранок 27 червня. Передмістя Парижу. Містечко Нантер. Поліцейські зупиняють автомобіль, яким керував 17-річний юнак алжирського походження Наель. Причина – порушення правил дорожнього руху. Але в якийсь момент машина починає рухатись. Копи відкрили вогонь. Внаслідок вогнепального поранення, незважаючи на дії медиків швидкої допомоги, хлопець помер. Це відео облетіло усі можливі соцмережі Франції. Як результат, уже на вечір цього ж дня на вулиці Нантера виходять протестувальники, які вважають це вбивство повним перевищенням влади з боку поліції. Як результат, у Нантері розпочинаються мітинги проти дій поліції, які переростають в загальнонаціональні протести. В зв'язку з чим президент Франції Еммануель Макрон навіть скасовує офіційний візит до Німеччини, щоб контролювати перебіг подій. У Марселі, де протести розпочали розгортатися чи не найпотужніше, за інформацією газети «Ле Фігаро», учасники заворушень розграбували місцевий склад зі зброєю, а також спалили одну з найбільших в країні бібліотек у Марселя. У Бордо та інших містах мітингувальники закидають димові шашки та коктейлі Молотова до поліцейських участків. Загалом протести в багатьох містах проходять за схожим сценарієм. Бунтівники будують барикади, підпалюють автомобілі, магазинчики та іншу інфраструктуру міст. Плюс до всього цього відбувається активне мародерство. Поліції нічого не залишається, як також використовувати різноманітні засоби для придушення цих безчинств. На кадрах, які активно ширяться у мережі, видно, як поліція застосовує сльозогінний газ та світлошумові гранати. А також в хід йдуть гумові кийки. Ще один доволі знаковий прецедент відбувся у паризькому передмісті Лаї-Лерос. Там заколотники атакували будинок місцевого мера. На момент атаки в оселі знаходились дружина та дитина мера. Сам чиновник перебував у цей момент на роботі у мерії. Протестувальники протаранили ворота, спалили авто та намагалися підпалити будинок. На ранок 2 липня, після 6 ночей протистоянь, за звітом Міністерства внутрішніх справ Франції, ситуація начебто почала стабілізовуватися. Адже число заарештованих зменшилось майже вдвічі – 486 осіб. Так як в порівнянні у ніч на п'ятницю було здійснено понад 1300 арештів. Загалом, щоб стабілізувати ситуацію в країні, довелося задіяти 45 тисяч поліцейських. Зараз інцидент, який призвів до смерті 17-річного хлопця, розслідує поліція та прокуратура Франції. Поліцейський, який стріляв, перебуває під вартою за звинуваченням в умисному вбивстві. Як і обіцяли. Ірина Карпа з нами на прямому зв'язку з Парижем. А я поясню, чому. Тому що настільки, да, екстраординарна історія. Зупинитись просто протестувальників, навіть же бабуся цього хлопця Наеля. І, ну, навіть не схоже на такі рядові протести французькі. І тому от тільки Ірина може нам все це пояснити і роз'яснити. Яка, до речі, щойно повернулася до Парижа з книжкового арсеналу. Ірина, ми раді бачити тебе і чути. Привіт. Привіт, привіт, дорогі. Як ти поверталась, до речі, розкажи. Розкажи, скільки як добиралась. Лісом, скільки полем, чим, як, де? Так, 16 годин десь загалом вийшло, це я заміряла. В 4:30 я виїхала зі Львова на машині. Це було відносно легко. Годин 5 лише простояли на кордоні. Навіть встигли в Польщі якогось супа з'їсти, перш ніж вилетіти. Тобто відносно ще нормально це було цього разу. 16 годин, але якби, знаєте, колись це було 3 години між Парижем і Києвом, а тепер... Самі розумієте, завдяки кому. Ну так, це ми знаємо, це нам пояснювати не треба. Ти нам краще поясни, будь ласка, що зараз відбувається навколо тебе. В Парижі більш-менш спокійно, там в Іль-де-Франс там трошки чіпляло, я знаю, та? Але як ти це пояснюєш собі, як ти це бачиш, і як ЗМІ реагують? Ну тут що цікаво, що в принципі задіяні якісь малолетки зовсім. Вчора говорили, що це якісь діти, в основному починаючи з 12 років, ви собі уявляєте. Ну тобто в мене просто дітям 12 і 13 скоро буде, і я собі слабо уявляю, що мої діти йдуть бомбити, наприклад, магазин Mac, ну цей, господи, App Store у цьому Страсбурзі, так? Чи, наприклад, тут в Парижі, не так далеко від нас, а вони пішли, ці люди, типу, під приводом того, що це помститися за смерть Наеля, пішли, винесли магазин Nike.
із взуттям. Ага. Ну, тобто тут жодної якоїсь політичної складової і немає, це просто викликають привід. І що мене вразило, палять і бомблять бібліотеки, наприклад, культурні центри, медіатеки. Все, що якось пов'язано з державою. І це в основному роблять люди з області. Наприклад, живемо, ну, це такий центральніший, і тут все спокійно. Ну, тут нема перевісного поняття як центр, але в нас взагалі не скаже, що щось тут відбувається. От, і вчора, до речі, виступила по телебаченню з бабуся цього загиблого. І сказала, що алло, зупиняйтеся, так? Тобто винен тільки один, цей конкретний поліцейський, який зараз під, так, під вартою за умисне вбивство. Бачите, і наскільки все-таки швидко працює тут правосуддя. Це в нас, бо там в певні часи ще почались відмазки, кругова порука тощо. Тут я впевнена, що він сяде. І бабуся сама каже, не використовуйте привід, ну, смерть мого онука як привід, щоб йти і мародерити, щоб обкрадати ці продати магазин. Ну, коли... про мародерство, до речі, багато говорять. Про те, що не просто руйнування, якісь хаотичні, абсолютно незрозумілі, а те, що реально руйнують і мародерять в таких великих масштабах. От навіть щойно нам надіслали відео, де просто палає, боже, скажи, авто... Парковка. Так, парковка, там. Звичайний великий паркінг. До чого? Чучерна, ти сказала, що немає політичного сліду. Ну, принаймні, у Франції так ти це бачиш, відчуваєш. Просто от ми вже бачили, наприклад, заяву прем'єра Польщі, який все це перегорнув у політику, і каже, от я не хочу, щоб в Польщі було таке, і в Польщі такого не має бути. А ти все-таки впевнений в тому, що там немає політичного сліду? Це просто певна субкультура малолеток, як ти кажеш, 12-річних, які так відреагували дуже емоційно на загибель, ну, майже однолітки. Чи там все-таки є політичні підтексти? Ну, я думаю, що все одно це якась є спекуляція цим, тому що, ну, слабо собі, ну, може, якийсь такий стадний рефлекс можна собі уявити, але, наприклад, тим же росіянам вигідні будь-які пертурбації в країнах, тобто це їхнє хобі, так? Бо, наприклад, от простий приклад, я сьогодні мала йти на телебачення говорити про Україну, мені позвонили в останній момент, сказали, вибачте, через події, які відбуваються у Франції, ми скасовуємо ефір про Україну. Ну, самий тупий такий приклад, який... Тому будь-які, ну, я маю на увазі, що в них цих дітей немає політичних якихось, вони не розуміють, що в цьому віці, що таке держава, так. Ну, ясно, і, ага, ага. Ну, власне, тобто хтось ними швидше за все маніпулює, так, якийсь дорослий за цим стоїть. Навряд чи діти прям сіли і в тік-току домовились, а давайте зараз дружно підемо, типу, там, грабувати магазини. Але інша справа, що роблять батьки цих дітей, так само, знаєш, ну, як це твоя дитина в 12 років, іде там кидати коктейлі Молотова. Чого твоя дитина на вулиці взагалі в 12 років? І тут держава, до речі, дбає про таких не, ну, неблагополучні райони. В них є, ви собі не уявляєте, скільки їм набудували там якихось центрів розвитку, там бібліотек, спортивних майданчиків. Тобто все це є. Це не то, що вони покинуті самі на себе. Це просто, ну, немає на це там волі батьків, немає на це волі самих дітей. Просто якось дуже, дуже дивно. Це палаючі бібліотеки. Я в 17-му році працював на виборах Макрона якраз, і мені французькі колеги показали табір, закритий табір, такий, мовно кажучи, і табір його можна в лапках назвати, підготовки, знову ж таки, в лапках оцих юнаків. Вони назвали це субкультурою абсолютно. Це паркурщики з неблагополучних районів, вони разом займаються. Це схоже якийсь на спортивний гурток абсолютно. От, і вони, як правило, беруть участь у всіх таких заходах. Їм реально 12-15 років. Це субкультура. От, і це прям дуже популярно для Франції. От це на відповідь на те, що ти кажеш, чому батьки відпускають. От, може, це теж частина такого культурного коду певного, який використовується так? Ну, там є дуже багато, реально, типу, там, можливо, батьки там зайняті самі на роботі, і робота ця не найкраща, так? Ага. Тобто це багато там якісь емігрантські середовища, але зразу кажу, що це там не приїжджі із Північної Африки, це просто люди з околиць. Умовно, так, наша Троєщина, так, от собі можна чи Борщагівка. Тобто, от вони взяли і побігли там в центр, типу, розбивати магазини. І от ти кажеш, субкультура, так, от є оці касех, вони називаються. Це люди, які присутні на будь-яких протестах, навіть мирних. Вони приїжджають з усієї Франції, просто щоб побити вітрини. Їм прикольно. От вони, їм пофіг, що бити. Вони, от якось я застала, мене шокувало в перший рік Франції, що вони побили вікна дитячого госпіталя. Ну, камон. Ну, тобто, ну, ким треба бути, щоб гамселити, щоб розбивати вікна дитячого Але їм пофіг, да. Просто це така от самоцінь. Так, бачиш, ну, просто дуже обезображений інтелектом лице, от він собі просто преться від того. Чуваки живуть в країні, що де є соціалка, де в них все забезпечено.
субкультури також обслуговуються, наприклад, ті самі діти з неблагополучних кварталів, в них там є гуртки хіп-хопу, їх там навчають музики, тобто таке будується там, знаєш. Тобто вони не покинуті, на призволяще. Вони все одно тобі скажуть, що вони покинуті, а я зажравшись біле буржуа, розумієш, якщо зараз взяти і розробити ось... Біле буржуа з України, скажи нам, будь ласка, все-таки на сам кінець дуже коротко, хвилинка залишається, чим це може закінчитися, на твою думку? Я думаю, що це все гасне зараз, і воно вже вчора, ніч, типу, на вчора все було значно спокійніше, як ви в сюжеті сказали, бо було там до 3000 взагалі арештів. Воно все заспокоїться, тому що у Франції вистачає сил правопорядку, вони взагалі не задіювали, наприклад, армію чи Національну гвардію, наскільки мені отак от видно. Це була тільки поліція, і просто треба якомога швидше засудити і показати, що правосуддя є у цього конкретного поліцейського, який винен, так? І ну, якось посилити, вже посилений зараз, відмінили навіть. Ситуація більш контрольована тому, вже станом. Тому, Ірин, ми тобі з Києва радимо, ми любимо радити, ти ж знаєш, ми українці, нам хлібом не готують, тільки порадити. Бери прапор, йди в офіс Тіфіан, чекай, французи галантні, вони жінку не виженуть. І одразу про Україну, як тільки ефір звільниться. Тільки буде можливість. Пасибі величезне. Дякуємо, Ірина Карпа. Дякую, що була в студії, коли була в Києві, і чекаємо тебе завжди, і пасибі, що з нами зараз. Дякую. Ірина Карпа, пасибі. У п'ятницю о 21:40. Коли-небудь в підручниках історії буде розділ оборони Миколаївщини. І обов'язково кілька слів про нього. Мені пропонували там пару мільйонів доларів за те, що при вторгненні, щоб я 2-3 дні не брав слухавку. А ще напишуть про роль генерала Марченка. Приїхав 4 утра, я зустрівся з Віталієм Кімом. Він мене побачив, каже, ти воєнний? Я кажу, ну так. Да. Там буде написано про повагу. Первина наш начальник. У нас командир. Круто. Про призначення. Таке враження, якби наче я для цього жив, ну, серйозно. Про відчуття гордості. Зараз кожен миколаївець розуміє, що Миколаїв – це місто людей з яйцями. Да, ось таким. Про команду, на якій війна випалила свій знак якості. Про людей, які без страху хочуть повернути Миколаєву колишню велич і славу, а людям – комфорт і мир. Таку команду не можна купити, для такої команди важливий лише результат. Я пишаюся своєю командою. Мосейчук плюс Кім та його команда. У п'ятницю о 21:40.